штатному режимі працює комісія виборчої дільниці номер 210-678. Дільниця знаходиться на базі 11-ї школи в місті Мукачеві. Слава Богу, ні одного порушення не було. Бюлетні зійшлися, все добре. Прийшов на вибори проголосувати, це якби, повинен кожен свідомий громадянин. Важливість їхнього голосу розуміють виборці на дільниці, що функціонує на базі педучилища. Після обіду тих, хто хоче віддати свій голос за кандидата в президенти, вистачає. Наше майбутнє, ми за нього відповідальні всі. Дільниці тільки відкрились, виборці вже йдуть голосувати з самого ранку. Черг, звісно, нема, однак на цій дільниці виборці активні. За словами голови виборчої комісії, станом на 8:30 саме тут, по місту Ужгород, явка найбільша. Справжній ажіотаж очікують після обіду. Маємо право ігнорувати. І наше будуще, і дітей будуще, розумієте. Кожен, вже починаючи з утворення дільниці, кожен курірує свою дільницю. Всі запитання, які є, всі проблеми, які є. Сьогодні я не тільки журналіст, але й виборець, тож свій громадянський обов'язок виконую і я. Доброго дня. Будь ласка. Я свій обов'язок виконала. Прийди і ти проголосуй. Свій громадянський обов'язок виконав голова Закарпатської ОДА. Геннадій Москаль голосував на дільниці номер 210-761 в Ужгородській ЗОШ 1-3 ступенів номер 5. З позитивними, і бачимо, сьогодні дуже гарна погода. І люди такі ходять по вулиці позитивні, що вже закінчився всі ці скандали на телебаченні, з других засобах масової інформації. Я тільки з адміністрації, всі дільниці відкрились кругом, тихо, спокійно, якихось нештатних ситуацій в виборчому процесі немає. Я думаю, в нас пройде, в нас люди толерантні. Все добре, люди голосують спокійно, все йде в обичному режимі. Порушень не було. На дому у нас жодного немає на виїзді цього разу. Це для нас перший раз таке попадає. Скарг нема, слава Богу, поки що тихо, мирно, спокійно. Тільки що приходила одна особа, в якої по батькові записано було добре одна літера, там чисто такі. Записи, типу, то спокійно відправляється, береться за основний паспорт і вже по паспорту підтверджуємо. Настала черга зробити і мені свій вибір, як свідомої громадянки України. Запрошення мені не прийшло, можливо, це пов'язано з тим, що я буквально півроку назад змінила місце проживання і, відповідно, беру, озброївшись довідкою про місце реєстрації та ID-карткою, спробую проголосувати. Що з цього вийде, йдемо на дільницю. У списках виборців за вказаною адресою мене таки знайшли. В порядку, бюлетень отримала, ніяких не було ні претензій, ні зауважень. Знайшли мене в списку, іду голосувати. З позитивними настроями голосували й інші виборці з цієї дільниці. Чому? Тому що це вибори і треба прийти проголосувати. Все буде добре. Хочу, щоб Україна була і залишилася Україною. Таки вся Україна сьогодні, 31 березня, обирає главу держави. Тим самим робить свій вклад у майбутнє її. Територіальний виборчий округ номер 71 з центром міста Хуст включає також Хуський район, Тячівщину і Іршавщину частково. Всього ДВК на окрузі 103. Більшість виборчих дільниць 71-го округу знаходиться на Хущині. У Тячівському районі їх нараховується всього 12, а в Іршавському – 22. До слова, усі без винятку були відчинені вчасно, без затримок. І вже в перші хвилини виборчого процесу громадяни почали голосувати. Ну як для вибору президента, так як всі. Наскільки важливо це? Я думаю, дуже важливо, особливо тепер. Це вже в мене буде 16-й президент. Так що я їх пережила, слава Богу, і прийшла тепер, проголосую, щоб в нашій країні був мир.
На дану хвилину ніякої інформації немає, ніяких скарг, порушень, дзвінків не було. Все працює у нормальному режимі. В Ужгородському районі наша знімальна група вирішила відвідати село Сюр та населений пункт, де проживає в основному угорськомовне населення. Варто відзначити, що всі члени ДВК володіли українською, дільницю відкрили вчасно, порушень не фіксували. На даний час у нас ніяких порушень немає. На території нашої дільниці проходять двоє співпрацівників поліції, які слідкують за порядком. У нас на даний час 1537 виборців, а одержали ми 1548 бюлетенів. Я проголосувала за того кандидата, який буде справедливий, добросовісний, уважний, особливо до пенсіонерів, тому що їм важко жити. У мене немає ніяких проблем, жити не важко, однак хотілося б покращення життя і найголовніше, щоб був мир, добробут і злагода у нашій Україні. До обіду явка виборців невисока. Станом на 11:00 проголосувало близько 70 осіб. Проте більше свідомих громадян на дільниці очікують у другій половині дня. Така ж ситуація і на Мукачівщині. Поспостерігати за процесом волевиявлення ми завітали і у село Горонда, що на Мукачівщині. У цьому населеному пункті є дві дільниці виборчі. Ми завітали у ту, що розміщується у загальноосвітній школі. Зі слів голови комісії, ніяких порушень наразі не зафіксовано. Явка невисока, проте у другій половині дня очікують більшого напливу виборців. Порушень немає ніяких. Виборці йдуть так, ну, частично, поступово, тому що усі люди в церкві, а як прийдуть із церкви, то будуть всі йти на дільницю проголосувати. Однак опитані нами виборці кажуть, що не дивлячись на чималий розмір бюлетеня, знайти потрібного кандидата не було складно. Тим паче, що визначилися з претендентом на пост глави держави давно, сумнівів йти чи не йти на вибори не мали. Время таке тяжке. Тяжкое, я вважаю, дуже тяжке время, що наш обов'язок громадянський сьогодні проголосувати. Волевиявлення на всіх 103 дільницях 71-го округу розпочалося вчасно, без порушень. Громадяни нині свідомі і до виборів ставляться серйозно. Прийшла сьогодні проголосувати за нашої майбутньої. Станом на 15-ту годину всього в ТВО номер 71 проголосувало 39 813 виборців, а це 26,12% від загальної кількості. На цю ж годину в ОВК скарг не надходило, відтак порушень членами ДВК не зафіксовано. До прикладу, 795-та виборча дільниця, що знаходиться у місті Хусь на вулиці Свободи, у приміщенні другої загальноосвітньої школи, розпочала свою роботу за 5 хвилин до 8-ї. Тут зареєстровано 1659 виборців, з яких 18 голосуватимуть на дому. Ну, на 11 часов було зареєстровано 174 чоловіка. Тепер саме такою у нас, це з 11 до 12, вже 277 чоловік проголосувало. То есть самый такой период, что люди у нас голосуют, это с 11 до 12. Низьку явку зранку пояснюють тим, що людей дещо спантеличить переведення годинника. Однак члени ДВК очікують переважну частину виборців на вечір. У Хуському районі, зокрема, на 627-й виборчій дільниці, що знаходиться у Велятині, у сільському будинку культури, аналогічна ситуація станом на 12:30. Все проходить так, як воно має бути, як воно прописано, ніяких помилок, нічого зі сторони виборчої комісії, нічого не проходить. Це все йде, як воно має бути. Невелика активність виборців, ну, але зараз чекаємо більше після церкви, люди в селі більш приходять, але ну, невелика. Людей небагато. Набагато менше, ніж було попередні роки. До слова, старше покоління тут більш-менш обізнане з процедурою голосування. А от молодь таки зверталася з питаннями як до членів ДВК, так і спостерігачів. Які перший раз, то їм треба трошки там показати, куди саме йти, де саме скринька знаходиться і ось таке. А от пан Юрій з посмішкою заходить на дільницю і навряд забув паспорт вдома, адже вважає голосування почесною місією, яку повинен зробити кожен українець. Ну, само собою, звісно, кожен раз треба голосувати сам за себе, щоб другі не голосували за мене. Щодо іноземних спостерігачів на 71-му окрузі, то є і такі. Вони зробили екскурсію, будемо так казати, по дільницях, наприклад, були в Горінчеві. Обесь я була, людьми поговорили, була дільниця, працювала. Сьогодні обіцяли, що прийдуть після 8 годин. Спостерігати вже за основним нашим засіданням, коли ми будемо приймати протокол з ДВК. Засідання ОВК розпочнеться о 20-й, коли закриють виборчі дільниці для підрахунку голосів. Протоколи ж разом з бюлетенями надійдуть в окружну комісію близько опівночі.
Найбільше хочеться миру, а ще, щоб продовжувалися реформи. Ось такі очікування у громадян у день виборів. Саме тому жителі обласного центру не могли дозволити собі проігнорувати голосування. Є люди, ми хочемо жити в цій країні, і у нас діти є, діти так само. Ми все ж таки для них більше перспективи очікуємо, ніж вже для себе. Щоб краще доступні ціни були, можливо, там суміщалися з зарплатою. Якщо зарплата мала, ціни малі, або там вже якщо таке, то я кожен раз приходжу і все надіюся на краще. Якщо хтось не прийшов приголосувати, то це їхнє. Знаєте, кладіть собі серце, руку на серце. Якщо ви не можете проголосувати, не вірите в майбутнє, то ми ще віримо. Мені боляче, якщо я побачила, скільки в списку не прийшло людей, то дуже ганьба. Станом на 15-ту годину в округу номер 68 найбільший відсоток явки виборців серед інших на Закарпатті. За 7 годин виборів проголосували понад 60,5 тисяч громадян. Голова Ужгородської ДВК розповідає, що на їхній дільниці з 1532 осіб проголосували трохи більше 52%. Виборці побільшало саме після богослужіння. Ажіотажу не було, і явка досить мала. Сподіваємось, до вечора буде більше. Було 6 таких громадян, які були виїзні. Ще понад 4 тисячі громадян змінили місце голосування, з них понад 500 – внутрішньо переміщені особи. Можемо сказати, що на Закарпатті досить активно проявили себе внутрішньо переміщені особи. Так, як і всі люди в Україні, у кожного свої вподобання, кожний бачить якісь сенси, якісь програмні елементи. Та не обходиться без порушень. Жінка, яка вже проголосувала, намагалася винести бюлетень. З нею вже поспілкувалися правоохоронці. Вони також опитали свідків. За словами спостерігача Олександра Волосянського, поліція має 24 години, щоб визначити правову кваліфікацію інциденту. Вона взяла бюлетень і просто не вирішила, ще за кого голосувати, і собі кружляла по дільничній комісії, по приміщенню. Подекуди видають бюлетні по закордонних паспортах, що заборонено законом. Тобто подекуди там спостерігачі фіксують прізвищно, які виборці вже проголосували. Станом на 15-ту годину поліція отримала 9 повідомлень про ймовірні порушення. Зокрема, на Ужгородщині полісмени перевіряли заяву про підкуп голосів. Інформація надійшла до представника виборчої комісії від невідомої особи, яка сказала, що до виборчої комісії під'їхав автомобіль, який, можливо, здійснює підкуп виборців. Виїхавши на місце події з працівниками поліції, було встановлено даний автомобіль. Це приїхав виборець, який прийшов проголосувати, він здійснив свій конституційний обов'язок, проголосував свою машину і поїхав. Тобто інформація по даному факту не підтвердилася. За словами Ярослава Гулина, спостерігачі опори фіксують порушення переважно організаційних процедур. Кричущих, які могли б вплинути на результати волевиявлення, немає. Неправильно почали ці процедури підготовчого ранкового засідання, десь вони, можливо, навіть скоріше почали голосувати. Є певна інформація, що пару випадків все-таки було, що виборці видали бюлетень без паспорту, але зараз ми цю ситуацію з'ясовуємо, тому ми не можемо стверджувати, де саме ці були факти. Всього 30% такий результат голосування на Закарпатті станом на 3-ю годину. І це найгірша явка виборців в Україні. І в продовження теми. Дивіться далі. За даними національного екзит-полу виборів президента, 31 березня оприлюдненого групою «Соціс» рейтинг кандидатів у президенти виглядає наступним чином. Володимир Зеленський, партія «Слуга народу» – 29,25%. Петро Порошенко – самовисуванець – 19,19%. Юлія Тимошенко, партія «ВО Батьківщина» – 13,75%. Юрій Бойко – самовисуванець – 9,24%. Анатолій Гриценко – 7,91%. Ігор Смешко – самовисуванець – 6,74%. Олег Ляшко – 4,63%. Вілкул Олександр, партія «Опозиційний блок за життя» – 3,27%. Руслан Кошулинський – 2,27%. Інші кандидати не набрали більше 1%.